подобається, чи це чи. За час війни ви здобули широку медійну популярність. Деякі наші глядачі на Ютуб, вони навіть називають вас міністром розвідки. Я не знаю, чи то жартома, чи вони справді так вважають. І до ваших оцінок, висновків, коментарів їх чекають, до них прислуховуються. Дехто з ними сперечається, їх обговорюють. У ЗМІ це називають прогнози Буданова. І, власне, з них я би хотіла почати. В інтерв'ю USA Today на початку березня ви говорили, що цієї весни буде вирішальна битва, і після цієї битви це буде вирішальна битва перед закінченням війни. Сьогоднішні умови і сьогоднішні темпи постачання озброєння, вони не змушують вас переглянути ці попередні так звані прогнози, оцінки ваші? Абсолютно не змушують. Всі розуміють, що, скажімо так, подобається чи це чи не подобається, але ми підходимо до такої знакової битви для новітньої історії України. Це факт, всі це розуміють. Коли вона почнеться, це є таємницею, але всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Щодо обсягів та темпів постачання, ну, а вже ж нам би хотілося інтенсифікувати і збільшити ці обсяги. Це абсолютно зрозуміло, виходячи з тих умов, в яких ми знаходимося. Але будемо виходити з того, що маємо. В МЗС заявляють, і це, зокрема, очільник МЗС Дмитро Кулеба казав, що небезпечно називати цю нашу майбутню наступальну операцію як таким вирішальним моментом у цій війні, тому що, умовно, якщо ми будемо казати, що це от-от вирішальний критичний момент, то якщо ми не досягнемо належного успіху, наші партнери, союзники можуть примушувати нас до переговорів. Як ви вважаєте? Ви припускаєте таку ймовірність? Давайте так. Імовірність будь-чого, вона може бути, може існувати. Да? Чи станеться це, судьба, доля України, вона в руках України. І хто б нас до чого, як спонукав, не спонукав, вирішувати нам. Ось це моя вам відповідь. Якщо, наприклад, інший варіант, давайте також гіпотетично уявімо собі. Якщо нас не примушують до переговорів, але, припустимо, Захід може піти, наші західні союзники можуть піти іншим шляхом. Чи можуть вони у разі, якщо ми досягнемо обмежених успіхів після цієї наступальної операції, взяти, наприклад, сповільнити або призупинити постачання військової допомоги? Такий ризик є? Ну, давайте так. Теоретично можуть. Можуть. Це теоретично. Угу. Чи станеться це насправді? Я так не думаю, станом на зараз. І крім того, ну, все ж таки в нас щось є. І з цим ми ведемо війну вже більше року. Так, ми досить залежні від обсягів постачання, але, ну, якщо якась з країн, я не думаю, що ваше питання стосується всіх країн разом взятих, вирішить, як-то вимовили це, сповільнити темпи, ну, хтось замінить це місце. Будемо шукати варіанти. Але, зрештою, я думаю, що так не станеться. Наша підготовка до контрнаступу, вона вже схожа, знаєте, на якесь таке реаліті-шоу. Його всі обговорюють.
на Заході, в Україні. Тому і ви хочете про це поговорити, так? Не зовсім. Я навпаки хотіла спитатися про наслідки цього, що всі це обговорюють. Чи не заважає оце таке очікування, надмірна увага і інтерес до того, коли воно почнеться, коли... Чи не заважає це взагалі підготовці самої, власне, наступальної операції? На мій погляд, трошки заважає. Не заважає, ускладнює, скажімо так. В певною міру ускладнює, але це ж має і зворотній бік. Ну, як накручує наше суспільство, да, там, щось скоро підемо в атаку, все там, все звільнимо, всіх знищимо ворогів і так далі. Так само це ж впливає ще й на противника, який теж це все дивиться, має на увазі маса російська. Да, і вони теж, ви ж подивіться, що у них у пабліках, в цих дурнуватих шоу робиться. Ну, у них страх, вони бояться. Тобто тут є як плюси, так і мінуси. Мені сподобалося два місяці тому, так, це було два місяці тому, інтерв'ю Forbes. Ви використовували футбольну термінологію. Вони так питання побудували, скажімо так. Я взагалі-то не... великий знавець футбольної термінології, але вони завели саме в ту. Ви тоді сказали про 70-ту хвилину. Так. Да? Це було два місяці тому. Ну, Давайте так, поки не пройдуть всі події на полі бою, це все ж таки буде, 72-га, 75-та, це неважливо. Тобто сьогодні, так ви маєте на увазі, 72-га, 75-та хвилина? Чи не чекає нас ще оці овертайми і серія пенальті? Ну, це, давайте так, це тільки Бог може знати. Я знаю, що ви не любите, коли ваші оцінки, коментарі щодо динаміки подій на фронті там називають прогнозами. Тоді я скажу так, поділіться своїми висновками і аналізом, і оцінками на військову кампанію цього року. Що ми можемо очікувати? Що для нас досяжне? Які завдання для нас досяжні? Для нашої української армії, маю на увазі, на фронті? Ну, як же я вам відповім на ваше питання, скажімо так, оминувши те, з чого ми почали, що розмови про напрями, зміст нашої наступальної операції, це все ж таки неприйнятне до винесення в пресу. Досить важко відповісти буде на ваше питання. Те, що всі готуються, це факт. Який буде результат, через певний проміжок часу ми всі це побачимо. Я думаю, що достатні обсяги території будуть, скажімо так, повернуті силовим шляхом під час цієї операції. На яких напрямах, що саме і як, від цього я отримуюсь, вибачте. Цікаво от що. Скажіть, як наш захід в Крим, яку реакцію він може викликати в Росії? А яку Росію ви зараз маєте на увазі? Російську яку частину федерація... Росії? Російська Федерація – це тільки умовна федерація. Там це, по суті, вже... була унітарна держава, зараз це все царство вже по факту стало. То яку частину цього царства, яка частина цього царства вас цікавить? Те, що... Еліта, правлячий елемент, маса. Хто вас цікавить? Давайте візьмемо... Думки кожної з цих категорій будуть різні. То хто саме вас цікавить? Давайте візьмемо Володимира Путіна, Шойгу, Герасимова. Правлячу еліту, скажімо так. Скажімо так, військово-політичну еліту, так, правлячу. Елітою там багатьох важко назвати, військово-політичне керівництво, давайте так це називати. Давайте. Давайте так, це буде болісно, але терпимо. Для них це буде болісно, чи для нас? Для них, але терпимо. Їх пропаганда, треба віддати належне. Якщо у ворога є щось гарне, як то кажуть, болісно це визнавати, але треба сказати. От їх пропагандистська машина під час втрати Херсона максимально ефективно себе показала. Вони показали втрату Херсона, а це був, на секундочку, найбільший здобуток цієї так званої для них спеціальної воєнної операції. Просто як буденну справу, причому так вивернули це все, що це, в принципі, ще й гарна річ була для них. Тобто вони все вже напрацювали. Моделі по тому, як висвічувати новини під час подій в Криму, ці всі моделі є, вони відомі нам чудово. Повірте мені, вони спрацюють на їх суспільство. Чому я за це запиталася? Тому що західні, провідні західні ЗМІ, особливо американські, навіть я знаю. Навіть не продовжуйте, будь ласка. Ви знаєте, що я буду питатися. Я вам відповім, здається, на питання.
тим експертам, що так кажуть, ну, задайте це питання. Так, а як втрату Херсона вони показали так, що її навіть ніхто не помітив? Ну так, обґрунтувавши, що це був вимушений крок. Що так нашим і тут буде вимушений треба... крок. Вимушений крок. І це взагалі, це просто, ну, майже щастя. Тобто... Повірте, там реально пропагандистська машина працює, ну, це взірець. Це реально взірець. Вони так оболванюють своє населення, як ніхто в світі не може. Не буде ніякого там ядерного удару, оцього всього у разі, якщо ми заходимо в Крим. Я вас питаю, я не кажу. Не буде. От для декого ваші прогнози, вони діють як заспокійливо. А дехто, ну пробачте, кажу, як є, дехто вважає їх як таку самовпевненість. І, ну, як є. Деякі наші співрозмовники у владі, ну, тобто з політичного кола, і деякі наші військові, на умовах анонімності, вони не те, що не поділяють ваш оптимізм, вони просто не знають, звідки цей оптимізм береться. І люди ставлять собі, знаєте, таке питання, а що, якщо ні? Якщо не буде так, як скаже Буданов. Ви собі ставите таке питання, а що, якщо ні? Ну, тобто, якщо певні ваші ці висновки... У мене абсолютно інша логіка, перш за все. Давайте так. Чому наші оцінки, наші, я кажу, як організації, да, вони, як ви вимовили зараз, інколи різняться з тим, що там певні люди, особи, групи і так далі, ну, собі якось уявляють. Я вам задам, знаєте, як відповім питанням на питання. А вони на чому базуються взагалі? Ну, я можу собі дозволити мати перед очима, відкрити папку, подивитись цифри, подивитись динаміку, графіки, подивитись події, подивитись закриту інформацію, яку, ну, точно ніде в іншому місці ви не побачите. Тому я розумію те, що відбувається по факту, а не так, як мені хочеться бачити чи не хочеться бачити. А на що спираються ті особи? Наскільки я розумію... На своє розуміння ситуації? Ні, наскільки я розумію, то дехто спирається на те, як поставляють зброю, як партнери неохоче поставляють зброю. Так я вам задам питання, а хто знає темпи поставок озброєнь реальні? Це, ну, вони є, але це дуже обмежене коло осіб. Так, реальні цифри. Я не це те, розумію. Що там прийшло мало, чи прийшло чогось багато, а скільки це мало, чи скільки це багато. Тобто це відносні речі. Це абсолютно відносні речі. І насправді, і знаєте, ви праві в тому, що є військові на фронті, так, які, наприклад, воюють на окремій ділянці фронту. Їм, наприклад, там може якщо здаватися, що ситуація погана. Погано, то він бачить, що все пропало. Все погано. Але якщо хтось стоїть на іншій ділянці фронту, де ніхто не стріляє, і він там знімає відео, ох, як ми їм зараз всім, то в нього все добре. І те, і інше, це абсолютно відносні речі. Це нормально, так в будь-якій країні, до речі, відбувається. Під час воєнних конфліктів це абсолютно нормальна реакція. Кожна людина, ну, вона сприймає світ так, як у нього по факту день в день, скажімо так, події проходять. Один з ваших прогнозів, от ви його буквально на днях колегам підтвердили, що ви так і вважаєте, що в принципі все йде за графіком. Ну, так і є. Так, це стосується нашої наступальної операції заходу в Крим. Стосується нашої наступальної операції так. Повернення наших кордонів. Ми з такою, скажімо, ситуацією стикалися приблизно рік тому, коли були спікери при владі. Ви, здається, знаєте, куди я веду, так? Вони робили громкі заяви, але потім, ну, на жаль, у нас створювалися такі ситуації, там, переходило це все в меми про 2-3 тижні. І, так, і просто завищені очікування, які можуть зароджувати суспільство, вони можуть велике розчарування потім призводити. Ще раз вам кажу, треба спиратись на факти, на цифри. Всі відповіді взагалі на будь-яке питання, ми так вчили свій час, і в принципі, чим більше працюю, тим більше бачу, що це правда. Всі відповіді в цифрах. От просто дивишся в цифру, там відповідь. Оці всі, знаєте, там, воно буде можливо якось отак, чи ми бачимо, що це буде, це все ні про що. Цифри, факти, номери документів, дати, от там відповідь. Тобто, коли ви кажете, що там до літа ми зайдемо в Крим, ви несете відповідальність, ви усвідомлюєте відповідальність за свої слова, правильно я розумію? Дивіться, згідно того, як все має відбуватись, все буде проходити по поверненню всіх наших кордонів.
Я не знаю, навіщо ви так акцентуєте увагу на Крим, бо я вам можу прямо сказати, Крим – це частина території України, без повернення Криму ситуація не завершиться. Ніхто її не завершив, як би не хотів. На Криму акцентую, тому що згідно з тими висновками, давайте я не буду уникати слово прогноз, з тими оцінками, отак буде найправильніше, які ви давали, то десь зараз ми десь маємо заходити в Крим, ну, до літа. Тому, власне, до цього так і прикована увага. Саме десь тому. Зараз ми маємо повернути всю територію з часом. Час у нас ще є. Крим – це фінал чи ні? Якщо Крим буде останнім забраним, це фінал. Якщо буде Крим першим забраним, а Донбас ще не забраний до часу, то це не фінал. Угу. Завершити цю війну можна виключно одним шляхом – це поверненням кордонів в будь-якій формі, але кордонів наших зразка 91-го року. Неможливо закінчити вже, це просто нереально. Ніхто не зможе, хто б не захотів, неможливо завершити цю війну без вирішення територіальних проблем. Україна ніколи не піде на те, щоб там віддати якусь частину території. Все досить просто тут. Для нас цього року це досяжне завдання, вихід на кордони 91-го року? Так, да, цілком. А як би ви зараз оцінили загальну ситуацію на фронті і там, успіхи в лапках, неуспіхи росіян станом на сьогодні, станом на зараз? Так, а що тут оцінювати? Знову ж таки, повертаємось до того, про що ми розмовляли. Все йде в порівнянні. З яким періодом будемо порівнювати? Давайте візьмемо грудень. Минулого року. Так, тобто перед Новим роком. Кінець 22-го року. Так. До того, як росіяни розпочинали цю свою... Наскільки я пам'ятаю, з цього часу єдине, чого вони досягли, це, скажімо так, просування в Соледарі та бойові дії в міській смузі міста Бахмута. Всередині міста Бахмута. Ось всі досягнення. Якщо спитати, в принципі, так теж порівняно скажу, людину з України, підвести його до карти України, спитати, де Соледар, не всі знайдуть, давайте так це назвемо. Якщо ми з вами розмовляємо про успіхи, як там вважалося, другої армії світу, здається, не зовсім гарні. Давайте так це висловимо. Що стосується Авдіївки? Там, як би ви оцінали? Авдіївку просто стирають, скажімо так, з лиця землі, як, до речі, Бахмут і так далі. Чи вірно я розумію, що спроба з охоплення його з півночі і з півдня, вона вже захлиснулася, і вони там... Абсолютно невірне твердження. Росіяни поставили собі за завдання провести, вони вже провалили двічі цей термін, знову-таки подовжують його, провести охоплення міста Авдіївка з північного напрямку. Про південь навіть мову у них не йде. Вони не вели дії на півдні від міста? Що значить не вели? Ні, я маю на увазі, чи вони не вели наступальні дії на південь від Авдіївки? Так, на південь від Авдіївки наступальні, а бойові дії йдуть з 14-го року. Маю на увазі, Південь Авдіївки був дуже поряд з лінією розмежування. Тобто казати, що там бойові дії, це некоректно. Вони там, якщо казати, то треба казати, що вони там 9 років йдуть. В районі Опитного і Водяного. Це нижче Авдіївки. Так. Я маю на увазі Південніше. Ми з вами про Авдіївку говоримо. Ви про район чи про місто? Давайте з вами визначимо терміна. Південніше від міста, так, були такі бої. Вони там зупинилися станом на зараз? Це локальні дії. Якщо, вибачте, я вам сказав, що далеко не кожен громадянин знайде на карті Соледар, то зі 100% впевненість можна сказати, що на карті знайти Опитне і Водяне під силу тільки людям, які там стикалися з цими територіями. Про що ми говоримо? Друга армія світу штурмує населений пункт Опитне? Це просто смішно. Бахмут. Чому, за вашою оцінкою, вони дійсно так за нього гризуться, росіяни? Це єдине, скажімо так, місце, де величезними втратами, але вони мають певний тактичний успіх. І на фоні відсутності успіхів будь-де в іншому місці, вони стоять перед проблемою, що навіть своєму оболваненому суспільству треба щось показати, якусь перемогу. Це єдине місце, де у них хоч щось вдається.
Крім того, туди додається те, що в свій час Пригожин заявив, що я Бахмут візьму. Ну, він би вже і радий спетляти з того, але не може. Тобто тут просто все зійшлося. У разі тимчасової втрати нами Бахмута, як це може вплинути на загальну ситуацію нашу на фронті? Я не буду коментувати це. За моєю ідеологією, втрата будь-чого – це, давайте так називаємо, погано. Вугледар. Вугледар. Було відомо про, принаймні, дві їхні спроби вести там якусь наступ. Ми знаємо, чим він закінчився. Так. Є ознаки? Це дуже показова, до речі, така історія. Максимально показова. Вона показова за всіма аспектами. Починаючи від того, хто вів там наступ, закінчуючи тим, до чого прийшли, як то кажуть. А є ознаки, що зараз там вони готують третю спробу такого наступу? Ви намагаєтесь влізти, скажімо так, в військові справи, а це трошки буде зайвим. Чи є там велика загроза захопленню місту? Ні, нема. Ну, а подробиці давайте з вами опустимо. А чи є у вас дані, підстави вважати, що росіяни зараз готуються активізувати або розпочати наступальні операції на якійсь іншій ділянці фронту? Ні, в мене нема даних, а вони не планують. Вони перейшли повністю всюди в позиційну оборону. Єдині місця на фронті, де відбуваються їх спроби, це спроба в місті Бахмут. Це спроба, як я вам сказав, охопити з півночі місто Авдіївка, локальні бойові дії в місті Мар'їнка. Ну, і Авдіївка, і Мар'їнка, там ідентична тактика, як і Бахмут, я вам сказав. Просто намагання стерти населений пункт з лиця землі, як то кажуть. Ну і все. Бої в лісництві в районі Луганської області, ну, це вже, ну, зовсім ми знижуємося до такого тактичного рівня. Це ви маєте на увазі наступальні дії, які, ну, це воно більше, в принципі, основали медіа. В сторону Лиману ви маєте на увазі? Якщо ви подивитесь в карту, що там в сторону Лиману і де ті бойові дії йдуть, там ви дуже так здивуєтесь. Це все йде в межах одного лісу. Так, знаю. Угу. Він фактично, ці наступальні дії на цьому Давайте, напрямку, вони зупинились? Повертаємось з вами про те, що вам казав. Ну, для умовно другої армії світу, ну, це не серйозна просто навіть розмова. Хочу спитатися, що це ситуація в Білорусі? Звідти, Давай. Де нас загрози, немає повторного наступу на Київ? Ви знаєте, я такий був радий, що мені вже десь півроку ніхто це питання не задавав. Бо кожного разу, коли піднімався градус суспільної напруги, до мене всі біжали, казали, завтра білоруси атакують, що робити? Я всім казав, ні, вони не атакують. Ні, ви там нічого не розумієте. Так було кожного разу. І тут ви знову про це. Ні. Станом на зараз жодної загрози того напрямку не існує. Поки Росія, ну Путін, давайте візьмемо, використовує Білорусь виключно для підготовки своїх мобілізованих? Поки Росія, це правильно ви кажете. Поки Росія. Для підготовки своїх мобілізованих? Виключно. Угу. Для певного політичного тиску на західні, там певні країни і так далі. А з військової точки зору для підготовки – це полігон. Оскільки їх полігони не дозволяють ту кількість, яка є, ну, одночасно тренувати. У Кремлі показали, вони повідомили те, що нібито Путін, нібито їздив, відвідував наші українські території, окуповані в Херсонській і Луганській областях. Да, позавчора, здається. Так, до цього були новини про те, що нібито він їздив нібито Маріуполь. Угу. За вашими даними, чи справді їздив Путін на нашій українській території? Чи це, можливо, був його двійник? Чи, можливо, це був Путін, але на території Росії? Або, можливо, це був двійник на території Росії? Все залежить від того, що ви хочете вважати Путіним, але в будь-якому разі це двійник. Це був двійник? Так. Да. Але він... Цього разу, до речі, коли нібито Путін приїздив нібито на південь, як ви сказали, вони взагалі трошки там не допрацювали, тому що кожну його поїздку є певний протокол, який вони не порушують ніколи. І його має супроводжувати певний літак з групи, президентської групи. Так цього разу вони його забули вигнати. Ну, проколи бувають інколи. Угу. Угу. Але все-таки двійник відвідував окуповані наші території, так? Відвідував.
А яка в Росії зараз ситуація з мобілізацією? Вона, я так розумію, рухається, прихована, і цікаво, скільки вони... Так, вона рухається нормально, в середньому в місяці вони мобілізують, в залежності місяця, така узагальна цифра – це 20 тисяч. Угу. А скільки вже перекинуто, верніше так, давайте я спитаюся, скільки ще не перекинуто з цих мобілізованих в Україну? Цікаве питання. З тієї кількості, яка була тоді офіційно призвана, біля 120 тисяч. Тобто ще з цих мобіків, вони ще на території Росії або там Білорусі і ще не перекинуті на фронт. Я вірно вас зрозуміла? На території Росії. На території Росії. 120 тисяч? Біля 120 тисяч. Ага. Ну, так вони не всі можуть бути перекинуті. Ви ще це маєте розуміти. Угу. Що є втрати. Да? Угу. Є якась, як би там не було, але ну, поточна робота. Хтось її має виконувати. Скільки втрати досить значні, ну, це не комплект, кимось треба компенсувати. От кілька днів тому досить такий яскравий приклад. Росія, ну це все теж приховано, вони про це не будуть казати, скажімо так, але вони прийняли рішення, вже пішли накази, вони перехоплені, все це у нас є, про вивід миротворчого контингенту з району конфлікту Азербайджану з Вірменією і заміну контингенту, який є, на контингент зі срочників, строковиків. Тобто контрактників забирають, строковиків відправляють. Ну, як ви розумієте, це абсолютно не через те, що у них все добре. Чи є зараз напруга між військовим, політичним та бізнес-елітами в Росії по темі війни? Напруга – це невірний абсолютно термін. Нерозуміння є. Протиріччя. Протиріччя теж є. Жорсткі протиріччя є, але ну, Росія – це не те суспільство, де там будуть якісь, знаєте, зміни, тому що, ну, як у нас, да, там, не подобається, вийшов, сказав про це, там, щось тобі відповіли, далі когось на Майдан вивели. Там так не працює. А які події можуть змусити росіян вийти на вулиці на протести проти влади? Як на протести проти влади? Так. Можуть якісь події взагалі змусити? Подивіться, будь ласка, в історію Російської імперії, Російської Федерації, там різні етапи її історії. І проаналізуйте, що виводило людей на, скажімо так, заколоти, повстання, мітинги проти влади. У всіх випадках це були військові поразки. І єдиний був випадок, ну, один з може, не єдиний, можливо, і було там два, але він буде незначний. Це по-різному можна просто на речі дивитись. Це випадок 93-го року. Да, він був заснований трошки на інших засадах. Але нічого іншого не може бути. Військові невдачі, вони призведуть до пошуку винних. Пошук винних призведе до наступних, скажімо так, подій. Щодо протиріч серед еліт Росії, збільшується там кількість прихильників якомога швидшого завершення війни проти України? Ну, спецоперація, як ми це називаємо. Знову ж це нас повертає в початок нашої розмови. Яку з верс прошарків ви хочете, щоб я вам оцінив в такому, як ви запитали мене, аспекті? Саме військово-політичний бізнес, ну, наприклад, там Патрушев, Нарышкін, Герасимов, Шойгу. Ви дуже сильно здивуєтесь, якщо я вам скажу, що далеко не всі вони виступали за це вторгнення. Це маловідомий факт, але це факт. Хто не далеко виступав? Не всі. Мені легше вам сказати, хто виступав. Давайте. Виступав, виключно Шойгу виступав за, Герасимов виступав за. До останнього тримався Бортніков, був проти, але через певні, скажімо так, ну я б навіть сказав, особисті, давайте так це називаємо, мотиви. За два тижні до початку він різко змінив свою думку, сказав, ні, там все нормально, ми всі готові. І ще кілька функціонерів, все. А чому? Вам відомо, чому я змінив думку? Вже ж відомо. Але ви не скажете? Не на часі. Те, що багато хто з них розумів, що це закінчиться негарно, давайте так це назвемо, це факт. А що вони думають зараз робити? Якщо вони бачать, що Росія тільки котиться і котиться в прірву. Вони не можуть ніяк забадити? Це зараз забадити? Для них питання виживання. Вони питання всі пов'язані, виживання. Так? Ну давайте знову ж таки зануримось трошки в історію з вами. Да? Був такий випадок цікавий в історії якраз Російської імперії. Ну, Росії в той час.
програш Лівонської війни. Пам'ятаєте такий випадок? Можна сильно заглиблюватись, вони тоді на Лівонію йшли. Це часи Івана Грозного. І, ну, не вдалося в них, скажімо так, да? Культурно це назвемо. Це призвело до пошуку винних. А пошук винних призвів до появи опричників. Ну, що було далі, всі, думаю, пам'ятають. І, до речі, цікаво в цьому аспекті наступна судьба опричників. Що з ними сталося далі? Кудись туди вся ця ситуація рухається знову. Щодо якраз військово-політичних еліт. Досить цікаво буде, як це все розвивалось тоді. Закінчилось масовим терором, в принципі, всередині країни. Бо почали шукати, хто винен. Ну, а далі, як то кажуть, звикли трошки до цього. Ну, і ви вважаєте, що історія повториться? А вона не може не повторитися. Нещодавно вийшла стаття Пригожина, ну, якщо це його стаття, якщо це він писав, де він радить владі і суспільству. Я бачив. Закінчувати спеціальну військову операцію. Він, в принципі, досить політкоректно це каже. Це його власне? Це констатація того, що все йде не зовсім гарно, як я вам сказав, для них. Це його власна ініціатива? Чи він ретранслює якісь певні настрої в Кремлі? Чи, можливо, думку самого Путіна? Як ви вважаєте? Пригожин. Ну, він один з таких нових лідерів. Давайте так це називаємо. Сподобається нам це чи не подобається. Але це факт. Він ретранслює позицію багатьох людей, хто з ним пов'язаний. А це досить впливові люди в російському керівництві. Те, що ситуація погана, ми з вами про це говорили, для Росії. Вона для нас погана, вона для них погана. Це не може тривати вічно. І вони розуміють, що питання виживаємості для них стало. Бо якщо почнуть шукати винних, то винних прийдеться все ж таки призначити. Тому набагато легше сказати, що все йде за планом, ми перемогли, ну і далі почати якось інакше це все вирішувати. Ви розумієте, в чому парадокс? Жодна людина вам не зможе сказати, а які цілі, яка мета спеціальної воєнної операції. А її не існує. Виходячи з того, що її не існує, це дає змогу будь-який момент оголосити про те, що мета досягнута. Удобно. Зручно, дуже. Тобто... що таке денацифікація? Да? Це смішно. Можна будь-якого дня сказати, денацифікували Україну. Запустити кілька ракет, чи в останній там пам'ятник Бандері у Львові. От. Все, денацифікували. Вже зручно. Більше, принаймні, говорять про денацифікацію. Я ж кажу, зручно. І можна сказати, все, Україна знову, вони ж так кажуть, до речі. Україна ж нам братній народ. Ви чуєте це постійно, мабуть, у їх лексиці? В переміжку з тим, да? Що українців треба вбивати. Це рідний народ, це туди. Братній народ, але вони під впливом фашистів. Так от, якщо фашистів не стало, так все. Це дуже такий гострий і специфічний аспект, але не треба забувати, що їх пропагандистська машина в будь-який момент розверне все в потрібному їм напряму. Я ось про що думаю. Чи не сприймає Путін свою поразку у війні? Пропагандистська машина, ще раз вам кажу. План Б у них в Росії завжди є. Будь-яку поразку вони покажуть як перемогу. Угу. Тобто навіть умовно, якщо вони тимчасово захоплять... Згадуйте Херсон, знову ж вам кажу. Так, я пам'ятаю. Єдина військова здобутка, обласний центр. Серйозно здобуто. Так. Втратили. І що? Нуль. Просто нуль. Якщо їх повністю виб'ють з території України, не якщо коли? Так вони скажуть, що мета досягнута. Ми дали команду вийти. Ага. Ми всіх переграли. Ми знищили всіх фашистів. Все. Демілітаризували Україну. Абсолютно. Ви вважаєте, що росіяни, в принципі, це все з'їдять? Повірте мені, сприймуть аж бігом. З іншого боку, ви казали, що... Якщо вони приймуть, керівництво держави їх прийме таке рішення, вони це покажуть як перемогу, повірте. Ви згадували історію, що бунти починалися після військових невдач. Тоді не було такої пропагандистської машини. Це ще одна дуже велика різниця. Тобто... Зараз легше.
Ну, для режиму зараз легше. Тому що телевізор перемолить все це. Дозвольте уточнити, чи вірно? Я розумію, що ви не дуже вірите в те, що навіть у разі фактичної поразки Росії в війні, якщо ми їх виженемо за наші державні кордони, ви не вірите в те, що Росія може, скажімо, там бути якийсь бунт проти Путіна саме на рівні еліт. Тобто його зміна, якщо, це все розпад так, Росії. Ні, варіанти трансферу влади вони розглядали і вже більше року розглядають, але не можуть ніяк на це до цього прийти. Ну, це абсолютно інше в нас зараз буде з вами тоді питання. Чи можуть, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите. І ніхто там не скаже, що максимум, що хтось загинув там від серцевого нападу. А когось заарештували, бо він виявився як агентом англійської розвідки, як це було в 30-ті роки, пам'ятаєте? Це ж все вже було. Під час Ливонської війни багатьох стратили як агентів Ливонської держави. Це ще з середньовіччя йде. Як може незамітно пройти заколот проти Путіна? А як? Надвійника давайте замінять. Просто змоделюємо з вами. Так. З'явиться повідомлення, до прикладу. Просто моделюємо, що траур помер в сні від серцевого нападу. Ну все. Угу. Король умер, да здравствує король. Це ж старе правило. Військово-політичні еліти Росії вже розглядають, проговорюють кандидатури його. Ви не назвете кого? Ну так там не одна кандидатура. Ні, я розумію, не одна. Кандидатуру ви не назвете. Ні. Ви вже сказали, що цілі як такої Росії у війні саме на сьогодні немає. Ви знаєте, спочатку я думав, що це якась там недопрацювання, недолугість їх, що вони навіть, мета була спочатку повний контроль України, але щось треба було якось формулювати. І що вони військовий аспект якби сформулювали для себе, хоча це все таємні в них документи були. А от там політичний якось для суспільства, для цієї маси вони нічого такого конкретного не дали. А з часом я зрозумів, що вони правильно зробили, і ймовірніше за все вони розглядали всі варіанти. Тому і зробили собі таку вилку, як то кажуть, що будь-який момент можна буде сказати, що все, ми всіх перемогли, мета досягнута, перемога, ура. А скажіть, будь ласка, а коли вони тільки вторгались в Україну саме рік тому, тобто масштабне оце вторгнення, вони яку ціль тоді ставили, коли оце з різних напрямків? Я ж вже відповідав багатьох інтерв'ю на це. Ні, хочете це знову? Будь ласка. Ні, дозвольте зрозуміти. Не пізніше, ніж на третю добу війти в урядовий квартал, підняти або інший прапор. До речі, до кінця це так собі і не сформулювали. Або два прапори підняти, російський і український, і змінити керівництво. Або взагалі один російський. Вони так до кінця це і пропрацювали собі. От, власне, це мене і не пізніше, ніж на 10-ту добу після цієї третьої доби. Тобто 13-й день, де плюс 13. Да? Угу. Це подавлення очагового спротиву у разі, якщо він буде, бо вони дуже сумнівалися, що він навіть буде. Все. Ось вся мета. А якщо брати в тому сенсі політичному, мається на увазі, вони хотіли окупувати всю Україну, чи пів України? Всю. Як? Всю. Це операція з демонтажу державності. Угу. Скажімо так, більш професійно це називається саме так. Вони хотіли, щось відродження Союзу, чи що? Це мета їх кінцева була. Вони і зараз цього хочуть, але, як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. Чому я вас не питаюся? Тому що, знаєте, було багато інформації, що там десь хотіли Януковича звідкись діставати, то Медведчука. Я вам кажу, вони реально, кілька варіантів одразу, там, щоб завести сюди всіх тих, від кого ми позбулися, і далі там по місцю вже розберемося, як то кажуть. На Медведчука досить вони сподівалися, тому що він легітимний народний депутат. І статус легітимний у нього був. На відміну від Януковича, який там просто кричить, що він легітимний. Медведчук був легітимний, насправді. Ще кілька осіб, і так далі. Сівкович там велику роль відігравав, але він без статусу був.
Чи відомо вам, що зараз Медведчук робить там у Росії, чим він займається? І чому він там ще живий? Я утримуюсь від цього, цієї відповіді. Да. Просто, знаєте, що цікаво? Цікаво, що, як виявилося, що він, напевно, представляє якусь цінність для Путіна, раз Путін захотів його обміняти. Так чи ні? Я вже відповідав. Він представляв досить значну цінність для Федеральної служби безпеки. Дуже велику. Тому що ця людина працювала на них роками. І те, що він працював, це там один аспект. А інший аспект – це кошти. Через нього йшли гроші. І на ньому, ну, на його оточенні, під його контролем досить великі суми. Це досить легко. Якщо ви думаєте, що там хтось, якісь там людські якості там цінує, дружбу, що це не так. Кошти. Про людські якості я, звичайно, не думала, але те, що він зараз появляється на... Ну, він появляється пропагандист. Російські медіа. Правильно, ви ж так, бачите, так. Що відбувається. Вони йдуть всіма можливими інструментами з різних боків. От, вони сподіваються, що ну, от десь щось спрацює. А його поява в цих медіа? Це нормальний, до речі, теж підхід. Треба це, ну, з точки зору ворога, це правильна дія. Треба пробувати по всіх напрямах. Десь хтось здобуде успіх. Те, що він появляється в цих медіа, воно виглядає так, що він не значить не втратив якусь прихильність Кремля. Він не може втратити, ще раз вам кажу, оскільки ситуація не розв'язана до кінця, а розв'язатися вона може тільки після офіційного завершення. А для цього треба повернення нам кордонів. Оце все буде відбуватися постійно. Ви просто якраз сказали, що він цінність для ФСБ представляє, да. Вірно, зрозуміло вас. І він розпоряджався значними сумами. Ну, тобто вже видно, що він десь якусь свою частину роботи провалив, ні? Ну, вже ж провів. Так, не можна сказати, що він там, давайте так, погано працював тут. Це неправда. Він працював досить ефективно. Те, що він там трошки собі залишав, трошки більше, ніж трошки, це інше питання. Але результат був? Був. Те, що він не виявився, зрештою, ну, таким вдалим, на що сподівались, що тут великий прошарок такого російського населення. Ну, це теж факт. Але сказати, що він був неефективний, не можна. Ви якраз да, сказали, було, що росіяни ну, вірили в те, що їх все-таки будуть тут радо зустрічати. Да. Це ж не якраз і є той так. Момент, про який я вам згадував, що Бортніков до останнього там, ну, утримувався. А за два тижні до він змінив свою думку, що ні, все пройде нормально. Бо він розумів, що там не все так добре, але були певні події, які його змусили різко змінити свою думку. Вони теж пов'язані з коштами. З питанням, а куди ви витрачали кошти стільки років? 20 років ти пишеш, що воно все за планом. І кошти величезні йдуть. Угу. А потім, коли Путін вирішує... Ну, приходить час ще, а ти кажеш, ще ми трошки не готові. Ну, тут щось не те. Угу. А щодо обстрілів, вже приблизно, ну, на щастя, звичайно, ракетних обстрілів, ну, не було вже півтора місяці. Це ну, пауза? Так, як я вам казав. Не вам, давайте так, до того. Так воно і є. Це пов'язано абсолютно, з жодної там конспірології в цьому нема. Відповідь, звичайно, цифри. Розумію, цифри. Я розумію. Але тут цікаве... інша сторона, Росія за цей час теж... Виробляє ракети. Виробляє нові, вона їх акумулює. Так, да, вони їх акумулюють зараз для зриву нашої наступальної операції, вони на це сподіваються. І більша частина цих ракет буде застосованими під час активних бойових дій. Але разом з тим вони нарощують свій потенціал. Ми записували інтерв'ю з Вадимом Скіпіцьким. Він оцінював, що станом на кінець 2022 року росіяни могли виготовляти до 60 ракет Х-101 і калібрів. Але він тоді ж зазначив, що... Приблизно так. Так, він тоді зазначив, що вони працюють над тим, щоб збільшити обсяг виробництва. Працюють. Станом, ну, на сьогодні у вас є дані, скільки вони є. Зараз можуть на місяць виробляти? Є. Поділитесь? Ні. Давайте так, ні. Добре, я єдине, що можу вам сказати, ці обсяги є для них недостатніми. За ну, їх масштабом, це треба розуміти. Недостатніми для чого, вибачте? Для проведення інтенсивних ракетних ударів. Ну, я вам поясню. Давайте повертаємо знову ж таки в історію. Да? Перший ракетний удар, боюсь помилитися, в залпі було давайте так, біля 120 ракет. Там 118, здається.
Саме перший увазі... ракетний удар. Ну, не 24 лютого рік тому, ви маєте на увазі по енерго, да. Коли вони почали. Біля 120 ракет було. Угу. Удари пішли, пам'ятаєте, вже навіть як мем було, по понеділках. Да? Потім постійно кількість ракет в залпі зменшувалась, інтенсивність тримали. Потім стали нарощувати проміжок. Потім стали збільшувати ще проміжок і зменшувати ще кількість ракет. І так вони підійшли майже до нулів. Ви маєте на увазі високоточних ракет зменшувати, да, правильно? І збільшували Х-22, оці, що менш точні. Х-22 вони мало використовували, тому що, в принципі, їх не так багато, як всі вважають. Це перше. І другий, їх технічний стан не зовсім гарний. Це рідинна ракета. У чому проблема? Вона радянська, вона реально, ну, гарна ракета. Набагато краще показала себе, ніж все те, що вони виробляють нове. Але вона рідинна. Рідинне паливо. Рідинне паливо при, ну, має певні, давайте так, обмеження. По дальності, мати на увазі? Да, і по термінам, і по, скажімо так, фактичному застосуванню. Якщо ти підвісив ракету з рідинним паливом, то її треба випустити. З неї сідати назад не можна. Ну, так техніка безпеки, як мінімум, каже. Ми зупинились на тому, що вони потім почали збільшувати коли інтервали. Коли вони підійшли фактично так. До нулів, угу. Вони були змушені зупинитися. Це, до речі, один з аспектів, який, скажімо так, ну, правильно мене зрозуміти, неофіційно, офіційно пред'явили пану Суровікіну, що ти привів ракетний арсенал Російської Федерації до нулів. Не досягнувши своєї бажаної цілі. І неможливо було досягти, в принципі, це у них багато хто казав. Але вони, тим не менше, вони стріляли. Пробували. Ну, сказати, що це ніяк на нас не вплинуло, в воєнно-політичному сенсі, в принципі, не особливо. В соціальному, ну, люди без світла. Давайте так, ну, жили певний проміжок часу в певних місцях. Да. Сказати, що це добре, ні. Але чи призвело це до вирішення проблеми? Ні, не призвело абсолютно. Це і було, я ж кажу, це неофіційно. Офіційно вони, це був один з основних таких закидів йому під час його зняття. Чи могло бути так, що насправді енергосистема не була ключовою ціллю? Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, мені доводилося чути експертну оцінку в тому, що їхній задум полягав в тому, щоб якомога більше витратити наших боєкомплектів, тобто протиракети. І тобто це би могло запустити в наш авіапростір саме їхню авіацію. Не продовжуйте ці думки, значить. Це не моя думка, я її зустрічала. Абсолютно маячня, я вам маячня. Просто поясню чому. Тому що, на жаль, да, Російська Федерація теж має досить пристойні дані стосовно того, що в нас було на початок війни, що, ну, що є, і калькуляцію вести досить легко. Коли ти знаєш, скільки в тебе було, і навіть приблизно ти розумієш, скільки ворог витратив, то ти розумієш, скільки в нього є. І вони не могли просто прийти до такого висновку. Тому що той обсяг ракет, який вони мали, він був менше, ніж обсяг зенітних засобів. Те, що вони досить сильно розрядили нашу систему, да, це факт. Ну, це нема сенсу, як то кажуть, казати, що це не так. Але це, ну, не поклало нашу систему протиповітряної оборони. І не могло покласти, бо за кількістю набагато менше. Відповідь в цифрах, я ж вам казав. Ви сказали, що вони їх зараз накопичують. На той період, на зрив нашої наступальної операції. Цілі. Здебільшого вони будуть бити по лінії фронту? Угрупованнях військ, які будуть формуватися. А чи ви припускаєте, що вони можуть наступної осені знову почати обстрілювати масовано нашу енергосистему? До осені, от давайте так, просто переходимо в суху статистику. До осені, якщо вони не будуть витрачати жодної ракети, да, у них буде певна кількість ракет, менша, ніж та, з якою вони входили в ці ракетні атаки, але досить таки значимо. Але цього не станеться, тому що вони планують використовувати ці ракети зараз. Наскільки їм зараз вдається адаптовувати загалом свій військово-промисловий комплекс до їхніх потреб? Проблеми є.
Певною мірою вони адаптувалися, це треба визнати. Да. Вони там кажуть про імпортозаміщення, це повна маячня. У них є інша така програма, яку називають офіційно паралельний імпорт. Це контрабанда узаконена. Так от, імпортозаміщення насправді це контрабанда. Оцим вони і, як то кажуть, виживають. Чи є у вас дані, можливо, сигнали, ознаки, які ви бачите, які дають підстави вважати, що Китай або готується, або вже почав передавати Росії військову допомогу і озброєння? Станом на зараз Китай не передав жодного набою. А готується? Федерації. Ні, не готується. Ви припускаєте, що Китай все-таки може піти на цей крок в майбутньому? Близькому майбутньому? Близькому – ні. А ви вважаєте реальним обмін полоненими у форматі всіх на всіх? Минулої осені ви казали, що, в принципі, якось це питання проговорюється. Да, ми, в принципі, наближуємося до цього. Давайте подивимось, знову ж таки, в цифри. Станом на зараз обмінено вже більше 2200 людей. Це безпрецедентний випадок в світовій історії. Ніхто такого не робив. Всі обміни йдуть після завершення бойових дій, ніяк не під час. Скажіть, чи росіяни або колаборанти на окупованих територіях українських, вони, чи намагаються вони взагалі зв'язатися з українською стороною, щоб попросити для себе якісь гарантії безпеки в обмін, можливо, на якусь допомогу, типу, корисну інформацію? Ви влазите в питання, скажімо так, агентурної роботи. Ну, чи є такі випадки? Є. Ну, це зрозуміло, є. Чи вдається Росії викривати нашу агентурну мережу? У себе? Так. На жаль, є такі випадки. Ну, так, а що тут? Про, ну, що скривати? Спроби, ви ж бачите, чи успішні випадки з їхнього боку? Є наші, скажімо так, провали і здобутки. Це теж є.